Примки погоди не завадили святкуванню Різдва Христового за григоріанським календарем. Понад 25% православних українців нині шанують цей день саме 25 грудня. Ця традиція починає приживатися в Україні, і православна церква не проти. Тож як святкували напередодні, наш огляд. У Дніпро на новорічний флешмоб з'їхалися автовласники з кількох областей. 29-річний енергетик Євгеній прикрасив свою машину 150 метрами новорічних гірлянд. Каже, у такій ілюмінації щороку їздить кілька тижнів поспіль. Гірлянд у мене 10 штук всього, з них 5 по 500, 3 по 100, а, 5, і 5 по 100 всього. Вот. Итого 3000 диодиков. Для такого количества гирлянд я поставил дополнительный аккумулятор, щоб не просто приїхати, а ще й уїхати. Спершу машини встановлюють в окремі фігури. В організаторів місцевого автоклубу для цього є спеціальні роздруківки. Ну, це сніговик, ми зараз його вистраюємо, і наступна буде сніжинка. Потом елка. Фігури, які ми тут вистраюємо, будуть світитися на аварійках, на фари. Габарити. Утім, перевершити рекорд харківських автомобілістів на найбільшу автоялинку таки не вдалося. Багато машин не приїхали через погоду. Там мало бути близько 300 машин. Зараз близько 150 автівок на локації. Я ж кажу, що дуже багато машин до нас не доїжджають через те, що величезні затори в Дніпрі зараз. А тим часом харків'ян дивують музиканти оркестру Академії Нацгвардії та хор місцевого вишу. Просто посеред торгівельно-розважального центру шопінгову метушню зупинив військовий оркестр. З маршем музиканти вийшли із двох технічних виходів. А коли залунала мелодія всесвітньо відомого Щедрика Леонтовича, частина відвідувачів неочікувано для всіх почала співати. Виявилося, це студенти Харківського університету мистецтва імені Котляревського. І це також частина флешмобу. Готувалися упродовж кількох тижнів. Репетиції проводили ночами або рано вранці, коли ТРЦ ще був зачинений. Як музиканти, ми завжди готові до будь-яких несподіванок. А ще ми військові музиканти, ми повинні бути завжди готові до всього. Я думаю, що Щедрик співає кожен хор в Україні, бо то є пісня, яка прославила нас у всьому світі. Тому ми готувалися. Це, звісно, але не дуже багато. Хороший голос, ну мало. Хотілося, звісно, ще продовження. Аж плакати хочеться. Я оркестр, пісня. Колядує і різдвяний Львів. Це свято нарешті прийшло, тож святкуймо усі Христове Різдво. Попри мороз, колядники збирають десятки шанувальників. Вітаємо всіх львів'ян і гостей міста. Всіх дуже любимо і вирішили підняти цей настрій. Колядки американські і українські. Ми каверзні, тому ми каверуємо все на свій лад. Переробляємо, перекладаємо, співаємо. У святковий вечір у центрі Львова здебільшого туристи. На свята до міста Лева з'їжджаються звідусіль цілими сім'ями. За настроєм, традиціями та саме тут якось по-особливому святку. Будуть всі свята, а саме новорічні. Дуже раді почути саме різдвяні пісні, а не просто популярні, які там грають. Хочеться більше Різдва бачити на вулиці. Під ритми колядок навіть танцюють, піднімають настрій і світові новорічні хіти. Let it snow, let it snow, let it snow. Софія Богуцька, Марія Малевська, Оксана Родко. Факти